У нас сьогодні великі проблеми по фінансуванню. Не в зв'язку з тим, що в нас нема коштів, а в зв'язку з тим, що казна практично пуста. І в нас заборгованість зараз перед нашими підрядними організаціями біля 8 мільйонів. Я вам хочу сказати, що всі роботи, які сьогодні виконуються в місті Юзному, і в дитячий садок, і центр, адміністративний центр, і всі роботи, які ми зараз робимо в школах, все це робимо без оплати. Теплотраси, ліфти, все, що робиться, це все наші підрядні організації роблять безкоштовно. І не знаємо, коли ми з ними розрахуємось. Розумієте? І тому зараз піднімати питання, піднімаємо правильне питання, люди піднімають питання, і там доріжки треба робити, і там біля школи щось треба робити, кругом треба робити. Але я хотів би, щоб всі в місті знали, що все, що робиться сьогодні в місті, це все безкоштовно. Ми не можемо заплатити ні однієї копійки. Ми ще за поліклініку не розрахувались. З червня місяця ми не заплатили практично нікому ні одної, ну, там були якісь незначні кошти. І я хочу сказати, що йде не до кращого. До кінця року проблеми ще будуть усугублятися набагато більше. І дай Бог, щоб ми своєчасно отримували заробітну плату бюджетній організації. Учителі, врачі, і щоб були пенсії. Якщо ми це до кінця року будуть проплачувати бюджетним організаціям заробітну плату і пенсії, це ще слава Богу. І зараз я хотів би, щоб всі зрозуміли, що це від нас абсолютно нічого не залежить. Абсолютно. Ні від керівництва міста, ні від ісполкому, ні від сесії, ні від депутатів, ні від кого. Це питання загально державного рівня.